Зранку 15 грудня до селищної ради СМТ Чинадієво завітала частина депутатів ОТГ від партії «Рідне Закарпаття», «Слуга народу», «Батьківщина». Вимоги у них єдині – аби депутатський корпус працював злагоджено і відповідно виконував свою роботу. Зокрема, зачитали голові Чинадіївської селищної громади Володимиру Андрушко колективне звернення, у якому йшлося про тиск на депутатів, які працюють у школі мистецтв. Вчинявся він, за словами присутніх, на педагогічній раді з боку директора навчального закладу. Сам директор просто приходить з дому, забирає депутатів і об'яснює, що як має голосувати. Ну, наше бачення таке, що депутат має сам приймати своє рішення і в жодному випадку не має відбуватися тиск від керівника. Тому що його робота – це його робота як вчителя. Він зобов'язаний як вчитель вчити дітей, там, заробляти якісь грамоти, медальки і так далі. І за то він, ну, якщо опаздує на уроки, за нього можна там нагойкати, накричати, виписати там якісь догани і так далі. А впливати на нього як на депутата це немає такої практичної відбуватися. Як можна зрозуміти із звернення, директор школи мистецтв неодноразово звертався до депутатів, які є його підлеглими, і натякав, аби ті з'являлися на засіданнях і голосували як потрібно. В іншому випадку будуть звільнені з роботи. Відповідне відео, де нібито чинився тиск на педагогічний склад, надіслали і нашому телеканалу. Що сказав голова Сергій? Да, точно так, що після нового року колодиця буде вісити на двері, коли не приймуть, не дадуть нам фінансування нашої школи, що наша школа залежить тепер лише від місцевого бюджету. От громади. Я рахую, як людина утримується насчет школи, та хай вона звільняється з цієї школи. А ви мене не приймали, щоб ви мали право робити рішення, чи звільнятися, чи я виконую на роботі свою роботу. Логічно, як людина до чого ви цю політику приєднуєте? Також депутати стверджують, їм не дають можливості брати участі у обговоренні питань, що стосуються розвитку громади. Це ми маємо з ним ознайомитися за два дні, з ним не зможемо ознайомити. Може, у когось будуть депутатів, у когось з депутатів можуть бути якісь доповнення, пропозиції щодо того, які статті в бюджет додати або виключити. Ви вважаєте, що за три дні ми зможемо це опрацювати за чотири? Ви 22-го виносите на голосування. Значить, якщо ви виносите на голосування, логічно, що вже у вас є якийсь проєкт. За підсумками візиту депутати кажуть, їх так і не почули. Зворотнього зв'язку вони, на жаль, не отримали. Ми прийшли у Чинадіївську селищну раду для того, щоб працювати. Нас обрали люди, і люди на нас поклали якісь надії. На даний момент працювати тут не виходить, тому що здійснюється тиск на депутатів. З таким зверненням я і прийшов до голови Чинадіївської ОТГ, так само повідомив, що ми подаємо заяву прокуратуру і поліцію. Тиск здійснюється на депутатів, які працюють на державних роботах у межах Чинадіївської селищної ОТГ. Таким чином ми хочемо просто повідомити, щоб уникнути тиска на депутатів, щоб ми змогли вже нормально працювати. Тому що за таких умов працювати просто неможливо. Так само було неправильно прийнято рішення по поводу голосування за бюджет. Немає жодного проєкту бюджету, а вже дата голосування за бюджет назначена. Привладна половинка вважає, що їм можна все рішати, виконувати, а другій половині не треба злюкати. Та для чого тоді на сесію йти? Для чого там штани протирати на сесії, якщо у нас сценарій Мукачеві? Не враховуються інтереси депутатів, які не входять до об'єднання з головою. Всі рішення приймаються якби одноосібно, без обговорення, без визначення чітких людей, які назначаються на ті чи інші посади. Ми би дуже хотіли, щоб всі питання і рішення, які приймаються у нас у Чинадіївській селищній раді, вони були максимально відкриті і доступні для громадськості. Депутатський корпус сподівається, що в майбутньому їм все ж таки вдасться знайти спільну мову та працювати на благо громади та своїх виборців.